Ну, уяви собі, і це не на зеленості скипіть, це скипіть на твердоє. Винимається під конусом, як ласточка хвост, як у ласточки хвост. Таку ж саму товщину, що закладуєте. Скипіць, який закладується цієї ж товщини. На прищепу. Так, на прищепу. І мускатада, или маю на увазі, или як називається, ну, любий він там многі. Или спутник, или подарунок Запоріжжя, кеша. Кеша, любий. І такий же самий закладуєте. Є така, називається ленточка, м'яка, дуже м'яка, замотується і вмикається у воск. Ага, воск. Но спочатку, поки щепити, ви повинні настояти, щоб той каліус появився. Каліус, із каліуса починають після... Ага. Такі невеликі. А настоюється у воді? Чи... Настоюється у воді, ага. Не більше у пластмасову бутилку кладете 6-8 штучок і води наливаєте на два пальці. Не більше. Да, ага. Якщо більше, буде загнивати. Ага. Ото, і ту воду міняти усе на п'ятий день, ту воду поміняти. А підщепа у вас з дикого винограду? Чи... З дикого. Лише з дикого, так? Сугубо з дикого. Є ще такі, допустимо, є такі садоводи, що, може, і не согласні будуть зі мною. Маю на увазі, що можна на Молдову щепити, ага. Тому що воно... А на ізобелу? Може на ізобелу, але не буде таке довговічне, як ага. на... І може скинути. Скинути не може, що й не скине, але не буде на тільки довговічно, як на дикому вінові. Ясно. Так, предки наші. Так. Ага. Допустимо, садити віно, все дикує. Десь на 6, на 5 сантиметрів ниже щеплення мається оставати вон від землі. Скажіть, а які сорти має ліпше адаптуватися у нас той, має клімат їм підходить? Ну, я не знаю, у нас той, можна сказати, всі. Но коли від мене йдуть, люди советуються понести в хусту тячу в ясіння, то я їм із ходу заявляю, що шкода за бензин, що маю на увазі. Бо то, ото лише чесні люди дадуть у ясіння або у великий бочку щось там. Я не можу то сказати, що то не буде, бо є любитель, що він готовий душу віддати, то воно в кімнаті буде, усяде буде з ним, виходити за ним. Ну, одно саме так, як у нас, то у нас почти усі підходять. У мене, ото був взяти, записано, у мене усі, у мене багато є. Я Кішміш, Кеша, Лівія, Леанка технічної. Ото технічно, то на вино. На вино. То ліки, а не вино з нього. Зараз спробуєте? Ну, звісно.